Це сім'я Бучок. Тато Віталій каже, любить біг та велосипедний спорт. Мама Зоя займається повітряними полотнами, гімнастикою та акробатикою. У спортивній сім'ї спортивні діти, кажуть батьки. Дитина зі мною ходить на повітряну гімнастику і вже ми б не приймали участь у змаганнях. Тобто мій спорт, дитячий спорт – це все в нас спільне. І маленька дитинка так само з нами, Єва, займається. Цікаво. Корисно. На змаганнях сім'я Бучок представляє 4-ту школу. Кажуть, захід подобається і результатами задоволені. В загальному непогано. Атмосфера дуже радісна, така весела, жвава. Хочеться рухати. Ну і погода нас не підвела. Мені сподобались завдання НЛО і боулінг. Боулінг збити дяка найбільше кеглі з 3 разів, а в НЛО треба попасти було в кільце літаючою тарілкою. Сім'я Дарнапок на фестивалі представляє 7-му школу. Тато і мама, Сергій і Зоряна, розповідають, у повсякденному житті намагаються більше часу проводити у русі. Недавно купили велосипеди для всіх членів сім'ї. Разом із друзями відпочивають на природі з наметами. До цього змагання, кажуть, готувалися заздалегідь. Боулінг, так, ми пробували боулінг, кожен, хто більше зіб'є, місточок робили, злато, теж тішилися, бігали. Особливо боулінг, старалися в темну пору, щоб натренуватися, щоб чи бачимо, чи не бачимо, ну, хотіли взяти пряму лінію прямо в точку, щоб у нас було попадання. Сподобався боулінг і переставляти. Круги, так? Так. Переправи називають. І переход, і перелазити через... Батьки, місточок. Так. Фестиваль складається із 2 частин – спортивних естафет та вікторини на знання українських традицій, розповідає організатор заходу Галина Федорович. Оцінюють змагання працівники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення. Спортивна частина складається з естафети боулінгу, де кожен учасник виконує по 3 спроби – китків, баскетбольного м'яча в кеглі, такий собі імпровізований дворовий боулінг. Після цього вони переходять на естафету НЛО, власне, метання літаючих тарілок в обруч. Перше місце у фестивалі «Мама, тато, я – спортивна сім'я» вибрала сім'я Бучок. Друге місце зайняла сім'я Бабій з 11-ї школи. Третє місце – сім'я Дарнапук. Марта Журова, Оксана Галіяш. Новини.